Володимир Смілка, вам слово. Як ви це бачите? Як довго ще Російська Федерація може ось так тероризувати саме столицю України? Тому що важливо, що вони точно взяли курс на неї. Знаєте, я так дуже дивлюся, відстежую ці всі події за останній місяць 18 ракетних атак. Я повністю погоджуюся з своїм колегою про це, що було сказано, але хочу сказати, що ці атаки стають комплексними. І по інфографіці це дуже видно. Чим? Тим, що крилатих ракет стало менше, і балістичних, а вони починають застосовувати разом з безпілотниками. Більшість безпілотників зараз в 4 рази більше безпілотників вони використовують, чим використовували раніше. Тому вони зараз комплексно. Це свідчить про те, що і є якась невелика нехватка, скажімо так, крилатих ракет. В них вже проблеми з тим є. Вони виготовляють так, але в них вже є проблеми. Тому що, щоб виготовити одну ракету, треба ну, буквально там, мінімум тиждень, розумієте? І вони на місяць виготовляють разом ну, ракет 12, скажімо так. Але що хочу ще сказати, що атака дронами на Москву, скажімо так, це є дуже погана прикмета. Я колись, знаєте, в Київській Русі йшли воювати, і там затемнення місяця було. То так само і в Росії. Ми бачимо, що потихеньку війна вже переноситься на територію і Росії. Потихеньку вони там вже починають відчувати цю війну. Якщо вони раніше цього не відчували, то зараз вони суттєво відчуваються. Оці проблеми, оці прильоти, ці тривоги в них відбуваються також. Слова мера Білгорода про те, що треба захопити Київ, щоб не стріляли по Білгороду і по Москві. От. Це їх все насторожує. І моя думка, це і, скажімо так, думка Пригожина йде в розріз політикам, які сидять в Москві. В розріз... Точно в розріз з Міноборони Російської Міноборони, Федерації, так. Ну, там, яких він напряму звинувачує там в тому, є скритий всьому, конфлікт, там між ними є скритий конфлікт, який зараз нам дуже доречно, а їм дуже недоречно. От. І це показувати, вони не бажають цього і визнавати цього. Тому подивіться, вони навіть зараз на їхньому телебаченні вже не говорять про спецоперацію, дуже рідко, а вже говорять війна. Тобто вони вже бачать, що це війна, а війна... Коли вони відчувають? Коли по тобі стріляють. От. І ці безпілотники по Москві, і ці удари по Білгороду, і по нафтобазам, це і свідчить про те. І ДРГ, які заходять на... Не ДРГ, а свої ж, які вже бунтують, які тікають. Це все свідчить про те, що війна вже переходить на бік Росії. І вони вже відчувають цю війну. Пане Смілка, до вас буде запитання. Зрозуміло, що це якесь тимчасове затишя. Вони, очевидно, що мають план, тому що Пригожин, який там провадив військові дії, він нібито відійшов, передав пост регулярній російській армії. А що це означає? Прокоментуйте нам свої думки. Дивіться, на даний час йде ротація. В Бахмуті йде ротація російських. Тобто це російських... процес заміни їхніх. Так, йде процес заміни. Наші збройні сили на Бахмутському напрямку, вони заважають ворогу це робити. І це дуже слушно. Тому що як тільки заходять, скажімо так, регулярні війська російські, вони бачать, що відбувається в Бахмуті. Вони перше зруйнували місто, а коли зайшли, і тепер утримувати місто, вони самі живуть у цих руїнах. І коли російські регулярні війська, десантники заходять в ці руїни, вони бачать, що їм залишили. В них немає ні стимулу це захищати, бо там нема вже що захищати, там самі руїни. І вони це прекрасно знають. Але вони виконують наказ Путіна будь-якою ціною взяти Бахмут. От, не дивлячись на життя людей. Тому що в нашій армії це основною цінністю це життя людини. А Пригожин не витримує критики,
як вони між собою з командуванням Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, вони не знаходять спільної мови. І таким чином, мені здається, це політичне рішення вивести Пригожина з Бахмута. От. Ми бачимо, що ПВК вже появляється в Сербії. Бачимо, там вже якісь нюанси йдуть. Ми бачимо, що мені здається, що оці думки Пригожина і ця критика, вона якось вплинула на думки Путіна, і він таким чином їх забирає звідти. Ну, це моя думка, я так думаю, тому що стільки за останній час стільки Пригожин наговорив, що просто воно йде повністю в розріз всієї політичної волі Росії і політичних представників. Ще, будь ласка. Я ще два слова хочу сказати. Кажуть, складні часи породжують сильних людей. Так. Знаєте, і в тому є дуже велика правда, тому що я впевнений, що наші діти будуть набагато сильніші, чи ми, і будуть цінувати ту нашу суверенітет і свободу нашої країни, свободу думки, свободу висловлення і все інше. Що саме буде цінуватися як в правовій державі? А що хочу сказати ще два слова щодо НАТО, то хочу сказати, що Збройні сили, вони вже в НАТО. Вони вже оволоділи всім озброєнням, яке є в НАТО, практично всім. Вони вже подекуди перевершують, скажімо так, інструкторів, які вчать їх. Це і було показано і на навчаннях в Німеччині, які проходили неодноразово, як наші здобували перші місця і